Я дуже-дуже хотіла по запрошенню Європи Плас сходити на прем'єру фільму «Бурлеск». А то вони Європі Плас. Європа Плас – це тепер наші друзі. Зараз, а в чому вони тепер Європа Плас? Тому що з англійською «плас» – це «плас», а не «плюс». А поч це «плас»… А Європа тоді? Тоді вони хочуть, щоб щось було українською, щось… Позвони Володі, спитай, звідки я знаю. Що значить Європа Плас? Я не пішла, бо заслабило. Європа Плюс! Це твоє життя. Тепер в людей є нове життя, виросло нове покоління, вони хочуть спілкуватися їхньою. Їхньою, але якщо вже «плас», то «Європ». Так? Тобто, ну, ми ж не можемо казати «Ящі енциклопедія». Ну, ти розумієш ідіотизм цієї ситуації? Європа Плас. Ні, ну мені теж це так ріже слух, ти кожен раз... Чого ви так говорите, ніби я є автором цього? Тому що ти відстоюєш цю тезу. Тобі навіяли, і ти тепер виходиш... Європа Плас? Ти штунда Європа Плас. На Європі Плас? Слухай сама. Розказуй далі. А що було на Європі Плас? Я скажу, що я не пішла. А, не пішла. Ви мене чули. Я йду, не накличте нас в біду, подумала Оля Фрейма. Ти була вчора на прем'єрі кіно чи ні? Не пішла, я заслабла. Ви навіть розумієте, що я себе погано почула, навіть не бачите. Чому ти пішла в Театр Франка на Матіос націю? А хто мені дав куток? А квитки всі були продані. Я була зато на Назару в Стодолі в п'ятницю. І дізналася, що квитків немає. Хто не був на Назарі в Стодолі? Ти був на Назарі в Стодолі? Я не був. Хто написав Назару в Стодолі? Я. Скажіть. Назара Стодолі, то хто? Тарас Шевченко. Який Тарас Шевченко? Ти, пеньок. Господи, всі вчителі української літератури і мови, подивіться, це ця людина має вищу економічну освіту. Тарас Шевченко написав Назара Стодолі. Тарас Шевченко Назара Стодолі не писав. Давай, будь ласка, на міні-клубах. Це переможний Google? Сашка, ну допоможи мені, можемо зробити. Тарас. Тарас Шевченко. Так, давайте на машину. На міні-купер. На міні-купер. Тарас Стодоля, Тарас Шевченко. Тарас Стодоля, Тарас Шевченко. Тарас Стодоля. Увага на екран. Машина зараз буде моє. Тарас. Тобі є гроші. Назар Стодоля. А, Назар Стодоля. Назар. Господи Боже. Стодоля. Скорочено? Там є просто Назар Стодоля скорочено. Автор? Автор Шевченко Тарас. Ура! Притула! Я так рада! Це вірш. А ти шукай п'єсу. Ну, яка п'єса? Я допишу п'єса. Зараз тут треба в англійській... О, п'є, п'є. Дорогі вчителі української літератури, захистіться зі мною, я вас покатаю по Києву на моїй новій машині. 044-501-9901. П'їця! Дзвоніть і скажіть, хто написав Назара Стодолю? Ольга Іванівна Хлосниця. Наберіть, будь ласка. Хто мені сказав про машину? Ми тільки що з тобою посперечались. Ні, ми говорили про міні-купер. Що таке з англійської купер? Мідь. А? Мідь. Я тебе подарую чуть-чуть міді. Міні-купер. Трохи міді. Такого дрота тобі вламаю мідного. Просто сказав, Оля, на. Бачите, який ваш секс-символ, якого ви обожнюєте. Насправді жлоб. Тому що треба українською мовою. Де апостроф? Нормально. Ну, як дехто каже, телячою мовою, нормально, треба пояснити, що ти хочеш. Що за... Подаруй мені міні-купер. Якщо ми зараз перевернемо, просто ми в прямому ефірі, якби запис перевернути, сказав машину, міні-купер. Добрий вечір. Ні, ну так нечесно. Ну як так може бути? Ну дивіться, є навіть «йо» в українській розкладці, є «йо» російська, а апострофа немає. Що ти шукаєш? Я апостроф шукаю. А це, до речі, проблема. Приходиться переходити на англійський шрифт і натискати букву «є» на якій стоїть апостроф. «Йо» в українській мові. Мене так само це дратує, якщо чесно. До нас дозвонилися вчителі української мови і української літератури, які зараз кажуть, ну, зірвався на дзвінок. Ну, як зірвався? Ну, так як виліз тільки навпаки. Та не треба мені тебе нічого. То той вчитель української мови просто не хотів тебе спаскудити. Ей, не хамай. Я не хамлю. Програв щойно трошки міді, то мовчи. Я казала машина. Дротик. Міні-купер. Програв трошки міді на машину. Доброго ранку! Алло! Ну, поговори ще трошки сама з собою. Доброго ранку! Алло! Ну, кричи! Кричи! Тебе ніхто не почує. Ми в цьому лісі самі. Кричи, рятуйся! Давай! Малий, ти прив'язаний до дерева. Доброго ранку вам! Алло!
Алло, якщо є можливість дивитися не телевізор, а слухати на слухавку, було б просто круто. Тікайте! Алло. Алло, о, тепер нас чути, так? Доброго ранку. Доброго ранку. Я йду по тебе. Я йду по тебе. Скажи, будь ласка, ти ранена? От, ну, тако, трошки. Ти питаєш, у мене є куля в голові? Так, чи куля гержава в тебе? Чи в мене шпаки в голові? Вже здохла у вас собака? Ні, ну вона так сказала дійсно сонно. Ранковий ефір. Давай поговоримо про дохлих песиків. Слухай, а говорити про мою шиншилу, це нормально, тому що я сильна, я все переживу. Твоя шиншила, ти сама сказала, вона не здохла, вона пішла в світ кращий. Чому твоя шиншила пішла в світ кращий, а через собаки мала здохнути? Тихо, я тут помітив притулок старості, зараз покажу. Покажи притулок старості. 32 сторінка. Давайте, знаєте, як в школі читали. Ладно, покажи його тут. Увага, притулок старості. Крута тенюшка! Це я в старості! Ні, мало того, дивись. Це я в 42, я вже фарбую волосся. 42? Навіть кофта така сама, але ти не співак, ти все ж таки будеш, бачиш, ведучим, без тих шоу. Круто! Боже. Що він там робить? Йолки-палки! Це я! А 42 це вже старість.